показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Mail.opt. Прийшло упаковано в такій коробці. Попередньо я її відкрила. Тепер давайте подивимося, що там всередині. Це є прайс з переліком товару, який я замовила. Так. Це є у нас кокосове масло, це є батер, його 900 грам, країна-виробник MyLize. Також на етикетці вказаний термін придатності до 19-го року. Так, ще один батер, це масло ши, нерафіноване, також вказана вага 900 грам, країна-виробник Німеччина і дійсний до 19-го року. Це у нас є алінатні маски, називається кріоактивація, і я замовила дві штучки. Країна-виробник Франція, і також на етикетці вказано термін придатності. І ще одні алінатні маска, також дві штучки замовила з колагеном, їх тут по 25 грам в упаковочці. Термін придатності до 19-го року і країна-виробник Франція. І ось такі сосники. 5 штучок замовила. Ось і все моє замовлення в магазині Mail.opt. Всім дякую, пока!